6 вересня 1943 року Слов'янськ було звільнено від фашистських загарбників. Сьогодні, у день міста, рашисти знову завдали ракетного удару. За попередньою інформацією, у це подвір'я влучили із зенітно-ракетного комплексу С-300. Господар вижив, але його будинок зазнав серйозних пошкоджень. Був перший взрив. Я почав вискакувати на кухню, потім другий сильний взрив, я за крісло впав. Услышал, что у меня стекла посыпались. И дальше уже ползком до папы там звать, давай увидел, что окна нема, на окне там куски земли. Там. Одно окно насквозь вылетело, и два окна, одно стекло только со стороны улицы. Был хлопок. А потом вот это бубух и нас подорвало. Бежала к этому, к соседу, которому разрушения были. Я знала, что он там присутствует, и я боялась, что его нет в живых. Коли він мені кричить, говорить, я жив. Я розплакала, що жив. Тетяна розповідає, уламки ракети, грудки землі та відірвані частини стін порозліталися довкола. Постраждав і її будинок. У нас розбиті 4 стекла більші. Розрушена у нас вхідна пластикова дверь двохсторчата. Вона вилетіла, прям видно, з силою такою, що вирвала її. А зараз вона не закривається, ні, вон стулку підставили і все. Слов'янський напрямок – один із найбільш напружених на сході країни, звітують у Генштабі. Втім, ворог на цій лінії фронту постійно несе втрати та змушений відходити. Єдине, на що і справді спроможні рашисти – підступно обстрілювати Слов'янськ і населені пункти довкола з артилерії. На Слов'янському напрямку ворог активних наступальних дій не вів. Обстрілів з боку окупантів зазнали Долина, Краснопілля, Мазанівка, Дмитрівка, Брашківка та Довгеньке. З такими событиями ми навіть забули, що сьогодні день міста. Міська влада закликає людей не падати духом. Слов'янськ обов'язково відсвяткує день народження і день перемоги над рашистами. Зараз знов іде війна. І нам потрібно знову боронити свою землю від фашистських загарбників, від російських загарбників. Але я впевнений, що скоро всі ми зустрінемось на наших площах. Відсвяткуємо нашу перемогу, і кожен зустріне свій день міста. Тримаємось, ми разом, бережіть себе. Ніна Коломієць, Євген Онопрієнко, Марія Бібік, подробиці, телеканал Інтермарафон, єдині новини.